Донецька область – найнебезпечніше місце на планеті станом на початок 2023 року. Попри криваві бої, на лінії фронту залишаються цивільні. Ризикуючи життям, волонтери щодня евакуюють місцевих жителів. Команда з оборони спільно з волонтерами Товариства Червоного Хреста України вирушає в евакуаційну місію. Мета – вмовити і безпечно вивезти літню жінку з села Нікіфорівка, що розташована за 10 кілометрів від тимчасово окупованого Соледара. Плануємо зараз поїхати в Нікіфорівку. Це селище поблизу бойових дій, йдуть бої за Тетянівку зараз. Магазини там не працюють, світла там немає, зв'язку немає. Є люди, які ще залишились і які планують евакуюватись, а є такі, які ще думають, є такі, які заперечують евакуацію. Червоний Хрест на вашій машині, він не панацея, він не рятує від обстрілів? Ні, ми не їдемо на нуль. Це обумовлено з нашим керівництвом. Ну, тримаємо себе в руках, але він ні від чого не рятує. Не на цій війні. Ризикуємо. Залишились люди, які дійсно в якийсь момент не встигли отсюди виїхати, або не було куди, або думали, а пройде, і тут у нас будівля, там родичі, хтось тут похований. Ми їх умовляємо. Вони ж всі дорослі люди, насильно ми їх заставити не можемо. Ми пропонуємо, мотивуємо, що вас вивезуть в більш безпечні місця. Це для тих, у кого немає десь там родичів на Західній Україні або в Центральній. А в кого, ну, що є, куди розселити, що їх там будуть доглядати. Не всі це розуміють і досі залишаються тут. Є там діти, живуть з батьками. Побачили ми їх випадково, коли минулого разу були. Запропонували, але отримали відповідь – ні. Повторюсь, заставляти ми нікого не будемо. У мене теж є дитина, і ставлення до таких батьків у мене таке собі. В цієї бабусі в неї є родичі, дочка, онуки. З її слів ми зрозуміли, що вони Херсон або Херсонська область, але вже деокуповані. От, вони її просять, але вони за нею приїхати не можуть. Вона не самотня, вона просто не хотіла виїжджати до останнього і сидить там. По поводу евакуації, що ви скажете? Можемо вас забрати сьогодні. Ой, мій солодкий синочок, я нікуди не поїду. Бо кожен же день наближається фронт. Хай наближається, мені все одно смерть треба. Я болію, ні, спасіння. І мені все одно, хай вбивають. Потім повернетесь, коли все відійде. Зараз буде дуже небезпечно. Я вже не повернусь ніоткуди. Я жду смерті. Мені вже вон балакати нічого, жити нічим. Не можу я нічого. Хай мене вбивають. Мені вже все одно. Що, я не можу не ходити. У мене все в середки вон болить. Я не можу нічого. Так вам треба медичний догляд. Ну так, звісно, треба. Так ми надо. Вас заберемо в лікарню. Там буде у вас медичний догляд. Ви мене заберете, а тоді я сюди не попаду. Чого ви не попадете? Та хто мене привезе сюди? Ну, коли закінчаться бойові дії, тоді повернемо ми вас. Ну, якщо ви в Слав'янську зараз побудете в лікарні, потім ми вас евакуюємо до медзакладу в глиб країни. Там вам нададуть медичну допомогу. Потім зможете поїхати до дітей, чи вони до вас приїдуть. Там, де тихо і не стріляють. Але якщо зараз сюди підійдуть бойові дії, то вже ніхто не допоможе. Хай вбивають, хай що хочуть роблять. Значко, мені вже все одно, мені вже житті немає. Мені 78 років. Я це скільки й болію, і болію, і болію. І не помираю. А діти що кажуть, які там онуки у вас? Ой, у мене. Вони вас чекають? Вони чекають, вони би, може, і приїхали, так треба, що туди, мабуть, багато грошей. Вони там в Херсоні. Це ж безкоштовно, які гроші? Да?
Їм можна безкоштовно туди так прийти. Так ми вас на потяг посадимо, а вони вже вас заберуть в Дніпрі чи десь, ну, їхати ближче. Я оце согласна би до дітей. До дітей би я согласна. Вони мені казали, мамо. Так, давайте ми вас заберемо в Слов'янськ. І там вони, і там вже з ними налагодимо зв'язок. І домовимося, як це можна. Ми можемо вас перевезти і туди ближче. У нас є Червоного Хреста отряди в Ніколаєві, в Херсоні є отряд. Це можна все організувати. Ну ви слухайте, мене ж не зя нікде бросити. Це буде перевезення на швидку. На я нікуди не піду, а то де мене бросите, там мене й знайдете. Я нікуди не піду. Ми вас довеземо до дітей, ну не однією машиною, а декілька загонів нашого Червоного Хреста, просто з пересадками на швидкій допомозі вас довезуть. Ну, щоб тільки ж мене нікде сам не бросали. Вам там допоможуть, вас обстежать, аналізи зроблять вам. А я не купана. Ну, так помийте. Бо вам бачили в хаті, втопить нікому, а конечно, я не можу. Так всі ж це розуміють. Ох. А я в дітей скупаюсь. Єх, так я хочу до них. У мене там синок хороший. Так. Не бійтеся, це дуже хороші хлопці. Вони допомагають людям. Вже дуже багатьом допомогли. Та дай їм Господь Бог великої доброти та крепості, щоб жили ту життю, що Бог дав, а не от росіян, от убійства. Я все Бога прошу, кажу, Боже, я в війну родилась, я 43-го року. Не дай мені, щоб я там не дав мені від війни вмерти, і тут, щоб я не вмерла від війни. Так, телефони є. Можемо зараз поїхати в Слав'янськ, в больничку. Там наберемо ваших дітей. Рішимо, як, куди. Давайте, собирайтесь. Ну так, я піду, переоденуся. Ну що ви там скажете? Багато не беріть, саме необхідні там. У мене картошка в хаті, він підкривати, вона воняє, її треба вже викинути. Я її не можу викинути. Хатка залишилася до вас. Дай тебе Бог. Дай Господь Бог прийти, щоб я не... Приїхала це до хатку, ти ж мені Бог дав велику цю хатку. Поверни мене назад, вони тут перестали, якийсь не можуть. Ти ж все можеш, Боже, все на тебе буває. Іди сюди, Рожик, іди до мене. О, та що воно? Він не вийде, він боїться. Тримайтесь, отам бачите? Ага, бо дорога буде зараз трохи погана, поки наверх вийдемо, а потім вже буде нормально. Добре, добре, дай тобі Бог здоровничку, дорогий. Дозвонились до ваших дітей, вони вас чекають, і ми сьогодні сплануємо маршрут, як ми завтра вас до них доправимо, але вже машиною швидкої допомоги. Вони дадуть адресу, і вони вас чекають від того місця, де ми забирали вас. То вже 10 кілометрів до лінії фронту. За наступним пагорбом вже йдуть бойові дії, і тому коли невідомо воно і в яку сторону. А так, якщо вийти на той пагорб, то з нього вже добрий солідар видно. Хлопці наче там воюють, але дуже небезпечно кожен день стає в селі. Сьогодні я вважаю, що вдалося знайти ті слова. Ми зробили все гарно і все склалося. Виклались, зробили, і це чудово. Мене за ручку. От сюди ножку ставите. Давайте отак. Просто я вас так от обніму вас. Держите. Та я водичку можу я понести. Йдемте со мною. Да. Я тебе чую. Чуєш? Коли забереш мене? Хлопці завезуть, кажуть. Ну, мама, ти пенсіонний паспорт з собою взяла? Ой, взяла, синочок, усе тут. Ну, добре. Ну і все, скоро. Все, завтра побачитись. Наразі Марію вже відвезли до сина у мирне місто. Зараз літня жінка у безпеці і поруч з рідними.